Найважливіше питання, яке зараз турбує всіх українців, чи присутня зараз загроза з Чорного моря? Так, корабельне угруповання ворога в Чорному морі збільшено з вчорашнього вечора. Їх вже 11 кораблів, серед яких 4 надводних ракетоносії. Це говорить про те, що сумарний залп калібрів може бути до 32 ракет. Така загроза з моря вважається дуже високою небезпекою. Не можна ігнорувати сигнали повітряної тривоги, треба ретельно стежити, в тому числі за активністю тактичної і стратегічної авіації ворога. Не факт, що будуть запускати безпосередньо ракети морського базування, оскільки їх не так багато в них, але пам'ятаючи про те, що ворог намагається змінити так звані пріоритети ураження, і це можуть бути як об'єкти критичної інфраструктури, логістичні центри, так і об'єкти військової інфраструктури і те, що вони люблять називати центр прийняття рішень, тому використання високоточної зброї досить ймовірно. Треба враховувати це і дослухатися до сигналів повітряної тривоги. Ми будемо оперативно інформувати. Щодо попередньої атаки, про наслідки розкажіть, будь ласка, багато було повітряної тривоги, багато чули наші глядачі, от пишуть, там досі чули вибухи, чули вибухи. Так, чули вибухи, оскільки дійсно працювала протиповітряна оборона, а це теж супроводжується певними звуковими ефектами. І з розрахунку того, що в нашій зоні відповідальності ворог випустив 15 шахедів типу 131-136, яким намагався атакувати, заходячи з території тимчасово окупованої Херсонщини, потім використовуючи лінію узбережжя з моря, так, щоб приховати свій рух від протиповітряної оборони, зокрема, і в тому числі вишукуючи ці системи протиповітряної оборони. З 15-ох 12 шахедів було знищено, 3 влучили в гуртожиток в одного з навчальних закладів на території самої Одеси. На щастя, люди не постраждали. Рятувальники оперативно загасили пожежу. Тому, в принципі, можна вважати ефективність протидії досить високою. Ці атаки, які ми вже бачимо, чуємо третю ніч поспіль, це ворог намагається виявити наші системи протиповітряної оборони, я так розумію, чи ні? Так, вони занепокоєні таким розрекламованим контрнаступом і дійсно намагаються знайти і наші засоби захисту, і наші засоби, з якими ми готуємось вирушати вперед. Тому їх цікавлять і транспортні розв'язки, і інфраструктура, і логістичні центри, і системи протиповітряної оборони. Тому вкотре ми закликаємо для всіх глядачів телеканалу «Київ» і всіх абсолютно українців, не знімайте на відео роботу наших захисників, тих, хто управляє системою протиповітряної оборони, можливо, ви щось там помічаєте, але, будь ласка, все це залиште при собі і ні в якому разі не викладайте в мережу. Як Одеса наразі після обстрілів? Що можете розповісти про це? В Одесі більш-менш спокійна обстановка, ситуація контрольована. В принципі, всі системи, і в тому числі критична інфраструктура, соціальна інфраструктура, працює. Дійсно, є необхідність згадати про те, що ворог не полишає в смузі своїх інтересів Одесу, і нагадати мешканцям про те, що сигнали повітряної тривоги ігнорувати не можна, загроза досить суттєва. Ворог атакує безпосередньо навіть обласний центр, в тому числі можливі атаки і на область. Тому варто перевірити всі сховища, бути готовими для того, щоб туди переходити і не наражати себе на небезпеку тим, що серед ночі не можна потрапити до бомбосховища. Дякую за такі поради, дякую за відповіді, пані Наталю, і дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Наталя Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, була з нами на зв'язку. Дякую.